Жміть на що-небудь і кілька цифр наберіть. Там. Головний лікар Тульчинського ортопедичного санаторію Микола Козинський торік заповняв електронну декларацію в останні дні подачі. Згадує, доступ до сайту НЗК тоді був проблемним. Виходить далеко не з першого разу. Мілкі проблеми, але в основному доступ до веб-сайту. За словами держслужбовця, йому перед державою приховувати нічого. Його статки, каже, невеликі. У мене є виплати по соціальному фонду від нещасних випадків і пенсія. Для таких, як Микола Козинський, посадовців у Вінниці провели спеціальний навчальний семінар. Розповідали, як правильно звітувати про свої доходи і витрати, а також нагадали про відповідальність за подані неправдиві дані. Перший раз – це припис, внутрішнє розслідування, відповідно до припису, а далі може бути кримінальна відповідальність. Заповнення електронних декларацій за 2017 рік розпочалося з 1 січня. Поратись із цим завданням чиновники мають до 1 квітня. Після семінару буду займатися. В принципі, труднощів особливих не виникало. Можливо, були пов'язані труднощі із технічними якимись, тобто технічними моментами, що пов'язано, скажімо так, з швидкістю, можливо, інтернету. Я вже навчився. Так що минуло останню декларацію. Я сам заповнював. Найперший контролер – це сам. Якщо перед собою чесний, то який контролер потрібен? Не треба ніякого. Хай бачать люди, хай знають. А якщо є що приховувати, то на те є органи, хай виявляють і дивляться. За минулий рік на Вінниччині задекларували свої доходи майже 20 тисяч осіб. За даними Головного управління Державної фіскальної служби в області, серед них було 50 мільйонерів. Катерина Мартич, Олександр Базюк. Новини.